Вітаю з вами новини на відкритому. Я Тетяна Остролуцька. Про головні події четверга дивіться прямо зараз. Рада направила проект закону про перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. Колишнього бійця «Торнадо», мешканця Дніпра, якого підозрюють в організації вбивства активіста Віталія Олешка, затримали. У Дніпрі чоловіка викрали та жорстоко катували протягом доби. Сучасна твердопаливна котельня вже рік гріє Софіївку. У Дніпрі чоловіка жорстоко катували протягом цілої доби. Дніпрянина викрали в районній вулиці Батумської. Невідомі погрожували йому вбивством. Чоловік не витримав знущань та видав злочинцям пін-коди від банківських карток, ключі від квартири та автомобіль. Після викрадачі шантажем змусили батьків постраждалого видати їм 30 тисяч гривень. Та їм було цього мало, і вони вимагали 60 тисяч. В цей час чоловік зміг втекти з полону. Поліцейські затримали 5 членів злочинної групи. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження за статтями грабіж, викрадання та вимагання. Водопілля на лівобережжі Дніпра по коліна у воді. Жителі Амур-Нижньодніпровського району обласного центру потерпають від повені. Вже другий день рятувальники борються із підтопленням. Деталі на місці подій дізнавались наші журналісти. Потеплішало і місто настигла повінь. Декілька вулиць в Амур-Нижньодніпровському районі майже перетворились на озера. Рівень води піднявся настільки, що затопленими виявились чисельні городи і навіть деякі будинки. Служба надзвичайних ситуацій вже 2 дні намагається допомогти дніпрянам у біді. Поставили пожежно-насосну станцію, проложили рукавну лінію і продовжуємо викачувати воду. Води відкачано десь 8 тисяч метрів кубічних на сьогоднішній день. Уровень води упав сантиметрів 30-40. Слава Богу, що вона так почала таять постепенно. Якщо б вона почала таять дуже швидко, то тут були всі дома закуплені. Більше сотні будинків щорічно страждають від надлишку води. Подібна біда не тільки спричиняє побутові незручності, а й несе за собою шкідливі наслідки для жителів району. Сирость, вода. Що ще можна сказати? Сирость, запах в домі. На урожай влияє тим, що ґрунт дуже влажний, нічого не садиться, крім деревів. Много разів обращались, писали письма. Є відповіді на письма у квартального комітету. Где відписки, где не відписки, где обіцяють допомогти. Єдина допомога, за словами місцевих мешканців, поступає від служби надзвичайних ситуацій. Рятувальники приїжджають і відкачують воду. Люди розповідають, численні звернення до влади не дають жодних результатів. Ми кожного року десь звертались, є відповіді, в нас тут ціла папка. І все, то порийте дренажні канавки, то насос, ви самі почули відповідь. Тільки більш сильний дощ нас затопив. Тільки паводок, ми вже тонемо. Все. Рятувальники розповіли, що вже звикли виїжджати на ці вулиці, адже ситуація повторюється із року в рік. На думку представників служби надзвичайних ситуацій, проблема має конкретну причину і можливість вирішення. Не справляється насос, який тут знаходиться. Думаю, що треба, може бути, поставити ще один або два насоси, щоб справлявся, в принципі, і відкачували воду. Він не справляється, низька точка, і йде затоплення домів, і дворів, і огородів у людей. Відкачана з ділянок містян вода зливається в річку Гнило-Кіш, яка витікає в Дніпро. За прогнозами рятувальників, якщо вони зараз відкачають усю зайву воду, то найближчим часом ця проблема не потурбує людей знову. Марія Хребтієвська, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Рада направила проект закону про перейменування Дніпропетровської області на Січеславську. За це рішення проголосували 240 депутатів. Тепер проект має розглянути Конституційний суд. Якщо там не знайдуть порушень, то Дніпропетровщина має шанс отримати нову назву на честь козацьких січей. Депутати, яких обрали від Дніпра і області в мажоритарних округах та вихідці з Дніпропетровщини, голосували наступним чином. За проголосували Юлія Тимошенко, Юрій Береза, Андрій Денисенко, Іван Куліченко, Олександр Дубінін, Константин Усов, Олег Кришин, Андрій Шипко, Валентин Дідич. Проголосували проти Олександр Вілкул, Яків Безбах, Константин Павлов, Андрій Гальченко, Дмитро Шпенов, Артур Мартовицький. Не голосував Максим Курячий. Були відсутні Тетяна Речкова, Віталій Купрій, Вадим Нестеренко, Дмитро Ярош.
А ми прямуємо до інших новин. В господарському суді Дніпропетровської області продовжили слухання позову прокуратури проти міської ради Дніпра та компанії «Промпоставка А». Нагадаємо, своїм рішенням депутати міськради передали компанії забудовнику частину території середньої школи номер 10. На ділянці компанія планувала звести багатоповерхівку. Представники фірми «Промпоставка А» на засідання через хворобу свого представника не з'явились. Втім, подали клопотання про зміну суду. Представники забудовника наполягли, щоб справу розглядав не господарський суд, а Дніпропетровський окружний адміністративний суд. В задоволенні клопотання суддя Ірина Руть відмовила. Наступне засідання призначено на 27 лютого. Підготовче засідання було подовжено на 30 днів, оскільки є необхідність для отримання додаткових доказів по справі, які можуть вплинути на хід господарського процесу. Навчальний заклад дуже потребує цю територію, тому що ми знаємо, ми склали план розвитку цієї території. Сучасна твердопаливна котельня вже рік гріє Софіївку. Вона на палетах із соняшникового лошпиння. Забезпечує теплом 10 соціальних об'єктів. Раніше у багатьох будівлях Софіївської громади було дуже прохолодно. Температура трималася на грані норми, а рахунки за опалення газом були величезними. За словами голови Софіївської громади, перехід на альтернативні засоби зекономив більше 1 мільйона гривень усього за 2 місяці. А збільшення потужності дозволило охопити майже усі важливі будівлі. Коли почали будувати цю котельню, її зробили чуть-чуть більш така, щоб вона була за мощністю більша. І вони сьогодні опалюють практично всі об'єкти соціальної сфери Софіївської селищної громади. Тобто це лікарня, це 2 дитячих садка, це ліцей, це школа. Обидва котли працюють одночасно, слідкують за ними позмінно. У котельні завжди перебуває майстер і один оператор. Найбільше з нових технологій радіють, звісно, діти. У нас раніше було дуже холодно, ми сиділи в курточках, а зараз після утеплення нашої школи і зміни опалення у нас стало настільки жарко, що ми сидимо в футболках і деякі діти навіть приходять до нас в шортах. Альтернативна енергетика – це екологічно та економно. На цьому акцентує увагу президент України Петро Порошенко. Дніпропетровщина активно переходить на альтернативне опалення. Енергоефективна котельня у Софіївці – приклад цього. ПГТ «Софіївка», районний центр, здесь за счет средств инвестора, не за счет средств бюджета, была построена котельная на альтернативных видах топлива мощностью 1,6 мегаватта, которая отапливает более 10 зданий. Нині на Дніпропетровщині працюють понад 100 сучасних твердопаливних котелень. Артем Росінський, Володимир Буданов, Open News, телеканал «Відкритий». Не перемикайтеся, далі ми розкажемо про таке. Вранці 7 лютого у Кам'янському знайшли мертвого чоловіка біля покинутої будівлі. Живі гроші замість субсидій. З 4 березня понад 2 мільйони пенсіонерів почнуть отримувати гроші на оплату комунальних послуг. В боротьбі за гарну усмішку невдовзі в 3 поліклініках стоматології з'являться спеціалізовані кабінети профілактики для дітей. Вранці 7 лютого у Кам'янському знайшли мертвого чоловіка. Труп лежав біля будівлі покинутого гуртожитку по вулиці Івана Сірка, 30. Першими його побачили діти, що хотіли сховатись, аби покурити. Через неприродне положення тіла попередня версія поліції – самогубство. За словами місцевих мешканців, на території цього будинку періодично виникають кримінальні випадки – вбивства та спроби зґвалтування. Також діячі забави та нерідко Також дитячі забави нерідко закінчуються травмами. Так, одна дівчинка зламала собі хребет. Мешканці сусіднього будинку неодноразово просили місцеву владу обмежити доступ до споруди. Та поки що в ній лише заклали вікна першого поверху шлакоблоками, що не дуже заважає туди потрапити. У Дніпрі зникла літня жінка, що страждає на хворобу Альцгеймера та не розмовляє. 4 лютого близько 5 вечора вона вийшла з будинку в АНД-районі, де живе з донькою. Там вона сіла в маршрутне таксі та доїхала до центру. На цьому її слід обірвався. Була одягнена в чорну куртку до колін з яскраво-рудим хутром на рукавах та капюшоні, чорні чоботи та блідо-рожевий шарф. Якщо хтось її помітив, прохання повідомити за номером 067 511 1122 або 102.
А ми прямуємо до інших новин. Живі гроші замість субсидій. З 4 березня понад 2 мільйони пенсіонерів почнуть отримувати гроші на оплату комунальних разом з пенсією. Ще понад мільйон громадян зможуть забрати монетизовані субсидії в Ощадбанку. Президент сьогодні провів нараду з профільними міністрами і офіційно запустив програму. До 20-го вони повинні бути розплатитися за житлово-комунальні послуги. З 12-го вони можуть прийти в Ощадбанк, пред'явити паспорт, отримати кошти і прямо там же в Ощадбанку вони можуть розрахуватися за житлово-комунальні послуги, не відходячи далеко. Надурив на 5 мільйонів. Зловмисник підробив документи на право власності складського приміщення, поміняв замки і виставив майно на продаж. Аби не привернути до себе увагу правоохоронців, ділок зареєстрував майно за неіснуючою адресою. Далі він знайшов покупців та за велику суму продав їм неіснуючу будівлю. Введені в оману покупці не розуміли, що фактично придбали повітря і почали використовувати належне державі складське приміщення для переробки відходів. Наразі чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Колишнього бійця «Торнадо», мешканця Дніпра, якого підозрюють в організації вбивства активіста Віталія Олешка, затримали вночі в ході проведення оперативно-розшукових заходів у Львові. Останні 5 місяців він ховався у різних областях нашої країни, постійно змінюючи місце проживання. Про це на своїй сторінці написав перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Нагадаємо, влітку 2018 року на очах у рідних жорстоко вбили бердянського активіста, ветерана АТО Віталія Олешко. В боротьбі за гарну посмішку невдовзі в 3 поліклініках стоматології з'являться спеціалізовані кабінети профілактики для дітей, які безкоштовно приймають дітей з усього міста. Програма розрахована на 4 роки, а на її фінансування виділили 12 мільйонів гривень з бюджету міста. Розпочнуть лікування з першочків, адже саме з маличку потрібно слідкувати за прикусом та станом зубів дитини. В цих кабінетах профілактики на перший рік ми будемо брати перші класи. Це будуть перші діти перших класів всіх районів міста. Це десь кількості 11 тисяч, чуть більше, 1195 дітей. Трагічна загибель студентів як символ патріотизму і жертовності. У прокат виходить українська повнометражна картина «Крути 1918». Стрічка присвячена річниці бою між більшовиками та військом Української Народної Республіки. У центрі сюжету, окрім трагічних для України подій, палке кохання, любов до власного народу та величезна жага до свободи. Чому її варто побачити, розповіли самі актори кінофільму. По історії, звичайно, дуже багато речей, які зараз один в один проходять, єдиний. Так само тоді. Інша вже справа, що страшно, як потім там все склалося, як цією ситуацією скористалися. І якраз це може бути фільм як урок для того, щоб нас такого, зараз пам'ятаючи те, не повторювалося. Це все. Щоб всі жертви не були марними. На цьому у нас поки що все. Більше новин у подальших випусках. Слідкуйте за ефірами відкритого. До зустрічі!